Всім привіт! От така ще в нас ожина, красуня, зелена. Сьогодні 12 грудня, ну все рівно вона ще зелена. Ще вона, ось які гарні листя. Сьогодні ми будемо її обмотувати, на зиму захищати. У нас вже показує, що буде до 7 градусів морозу. Ну це показує в місті. Тут, напевно, вже тут у нас дача під лісом. Напевно, буде і більше градусів морозу. Може бути і більше, і 8, і 10. Я свою ожину, значить, в мене є 3 сорти ожини, 2 не мерзнуть, то я їх обмотую вже коли десь після Різдва, там вже буде в нас 10-18 градусів на водохреща, тоді я їх обмотую, бо вони не мерзнуть. Ця в нас дуже гарна, гарно плодоносить, такі крупні ягоди. То, що бачите, її ця проблема, що вона мерзне. Тому я її от зараз, ожина обмотується, коли десь до 7 градусів мороз доходить. Треба вже обмотувати. 12 грудня чого? В грудні я її обмотую, бо в нас, наприклад, можна і в листопаді обмотати, і це і завершити сезон. Але просто в нас ця листопад місяць може бути просто 20 градусів тепла ж. В листопаді місяці. До 20 градусів тепла в нашому листопаді місяці. Ну, якщо обмотати, коли 20 градусів, то явно, що вона обмерзне. Так, дивіться, в кого яка, як обмотати. Я вже розкажу. Бо того року, ні, не того року, ті роки, я її обмотував і трохи пригинав, і обмотував, але все рівно вона змерзала, верх змерзав. Тому я її обрізав десь на рівні грудної клітки, може трошки нижче, і вона пустила бокові гілки. Я тако ці бокові гілки зараз в'яжу простою тряпочкою, ну, простим цим, щоб вони, от у нас з сорочок є такі, ріжемо сорочки або прості тряпки, щоб зараз шнурок її не порізав, а ця проста тряпка її не поріже. Зараз ці гілочки я зв'яжу тако до ожини і обмотаю агроволокном. Агроволокно я беру простеньке. Простеньке агроволокно, бажано от такі біле агроволокно, бажано стареньке, бо у нас є такі умільці, що можуть і це агроволокно зняти, якщо буде гарне, прив'язане. І так її обмотаю. Значить, якщо мерзне, я її ще зараз обмотаю до 7 градусів морозу, і коли буде вже в січні місяці більше морозу, ще домотаю. От такі зараз обмотаю і вам покажу. Так, отако я зв'язав. Щодо листя. Бачу, деякі листя обрізають, деякі не обрізають листя, обривають. Я не обриваю. Я вже ці роки не обриваю листя, і я не бачу, щоб прям щось на неї, щоб щось впливало, все, що є листя. Але мені здається, що якщо буде листя, то ще краще буде тут воздушна така поздушка. Такий буде, листя буде ще трохи зберігати якесь тепло, захищати від морозу. Бо просто мені здається, що вона, я навіть оце питання досліджував, що вона мерзне, ожина, не від того, що значить, що вона мороз, а від того, від вітру. У нас отут з боку від зараз, от тут від сітки є, дує вітер, і вона каже, що не мороз, а сам вітер морозний видуває, висушує ожину. Все, зараз обмотую і показую. Так, все, обмотали свою ожину. Це вийшло в мене в 2. Ну, там десь, ну, як можна сказати, навіть 2,5 десь обмоти. Агроволокна. Це в нас буде температура 7 градусів. Якщо я вже буду бачити, що буде підніматися, ну, десь орієнтовно за 10, 12, 18, ну, це в нас рідко таке буває. У нас, я кажу, що це після водохреща, то я ще обмотаю. В кого великі морози, наприклад, є така частина України, що вже зараз 10 градусів, то треба цю ожину нагинати до землі, просто нагинати до землі і обмотувати біля землі. Інакше так не вийде. У нас більше таких клімат, такий м'якший цей, то в нас може і така допускатися. Така обмотка. Все. Вирощуйте ожину.
Вона варта того, щоб її вирощувати. Нема тут проблем з нею, яка з неї яка робота. Все, гарних всім дня, гарних врожаїв і мирного неба.